Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама». Про головні новини дня вам розкажуть Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс випуску. З молотка на благодійність. Кошти, виручені на мистецькому аукціоні в Хмельницькому, направлять на лікування бійців АТО. Зліт соколів або як на Хмельниччині готують скаутів. Про спорт. Хмельницький новатор продовжить боротьбу за медалі Кубку України з волейболу. У Хмельницькому розстріляли валютника. Вбивство сталося 10 жовтня близько 8 години вечора. На території гаражного масиву «Грузевиця-2» невідомі застрелили 50-річного хмельничанина. Тіло чоловіка знайшла його дружина, яка і викликала правоохоронців. На місці злочину знайшли 3 гумові кулі та 4 гільзи 9-го калібру. Також біля тіла чоловіка лежала значна сума грошей. В обласному правоохоронному відомстві суму не розголошують. Однак з перевірених джерел стало відомо, що це було 28 тисяч доларів США та 4 десятки євро. За попередніми даними, чоловік займався валютними операціями. Наразі слідчі дії тривають, правоохоронці вже розшукують убивць. Він мав декілька вогнепальних поранень у область грудної клітини, у обличчя. Як було встановлено, смерть наступила одразу на місці події. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство, і ведуться слідчо-оперативні дії, також продовжують обстежувати місце події, оскільки повідомлення надійшло вже у темну пору доби. Зброя, наркотики та крадені велосипеди. Такі запаси правоохоронці знайшли у квартирі 31-річного хмельничанина. Під час санкціонованого обшуку вилучили 2 викрадені велосипеди, гранату, розібраний пістолет Макарова та 2,5 кілограми марихуани. Арсенал зброї днями знайшли і у жителя Нетішина. Як повідомляють у поліції, чоловік не лише зберігав вдома боєприпаси, а й розгулював містом з ножем та травматичним пістолетом. Про такого бойового нетішинця поліцію повідомили мешканці однієї з багатоповерхівок. Під час обшуку у його квартирі знайшли ще й димові шашки, 2 гранати та більше 6 десятків набоїв різного калібру. Усі вилучені предмети направлені на експертизу. Наразі правоохоронці встановлюють їхнє походження. Слідчі дії тривають. У п'ятницю подоляни виступатимуть проти війни і російської агресії в Україні. Акція протесту відбудеться 14 жовтня о 18-й годині на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Звідси протестуючі мирною ходою пройдуть до Ангела Скорботи. Подібні протести цього ж дня відбуватимуться і в інших містах України. «Ти тільки живи» – у Хмельницькому провели благодійний мистецький аукціон на підтримку атовців. Це спільний задум тервідділення Асоціації платників податків області, Хмельницького обласного художнього музею та Центру допомоги учасникам АТО. З молотка організатори акції запланували пустити майже 100 робіт 40 митців з різних куточків України. Кошти, отримані від продажу лотів, будуть спрямовані на матеріальну підтримку поранених бійців АТО з Хмельниччини. На благодійному аукціоні побували і мої колеги. Мистецькі роботи для благодійного аукціону «Ти тільки живи» організатори акції збирали понад 2 місяці. Кажуть, спочатку сподівалися на 2-3 десятки, та в результаті змогли зібрати майже 100. В даній експозиції представлено роботи 43 творчих людей, 97 робіт виставлено сьогодні в експозиції. Надали роботи не тільки митці Хмельниччини, надали митці і з Вінниці, Києва, Тернополя. Сам задум виник для того, щоб впорядкувати і спростити роботу волонтерів і бізнесменів для надання допомоги, в першу чергу фінансової допомоги, даній категорії наших співвітчизників. Таку галерею оцінили у 220 тисяч гривень. Ціни на витвори мистецтва коливалися від кількох сотень до кількох десятків тисяч гривень. Серед учасників аукціону були й ті, для кого його організували – атовці. Це надзвичайно важливо, коли люди переймаються, мають таке величезне почуття патріотизму і намагаються допомогти тим людям, які постраждали, чи і далі виконують безпосередньо свій військовий обов'язок. В цьому проявляється вся наша громадянська позиція, тому що якщо б не відбувалися такі заходи, це взагалі дуже, дуже погано. А завдяки тому ми бачимо, як самоідентифікується нація. Перші гривні на допомогу пораненим учасникам АТО перерахував хмельницький активіст Микола Кулик. Чоловік не зі слів знає, як зараз важко українським бійцям не лише в бою, а й після нього. Тож такі акції вважає дуже важливими. Цим людям потрібно приділяти особливу увагу, допомогу будь-чим, не тільки грошима, але й словом, порадою,
їх, по крайній мірі, потрібно намагатись зрозуміти. Усі вилучені кошти будуть перераховані на окремий рахунок. Їх розподілятимуть за рішенням спеціально створеної наглядової ради. До її складу увійшли представники районів та міст області. Кошти виділятимуться відповідно до заявок поранених бійців. На Хмельниччині таких уже сотня. Надія Драганчук, Іван Мовчан для інформаційного випуску. У Нетішині попрощалися із заслуженим майстром спорту міжнародного класу Надією Сівак. Жінка була багаторазовою чемпіонкою світу та Європи з бальних танців на візках. Надія Сівак з Макіївки. Інвалідність здобула через складну травму хребта. У місті Атомників танцівниця жила зі своїм чоловіком, теж візочником Іваном Сіваком. Подружжя виступало у тандемі. У 2009 році Надія та Іван стали батьками, їхня донька народилася здоровою. Спортсменка раптово померла 9 жовтня, їй було 34 роки. Це життєрадісна, дуже наполеглива. Як спортсменка, це ви самі всі знаєте, яка вона, скільки вона слави принесла і для нашого міста, і для України. Так, наскільки я знаю, це була аневризма головного мозку. Лопнула артерія і все. Ми продовжуємо подільську панораму. Далі у випуску дивіться про таке. Хвороба – не вирок. Онконедугу можна попередити, запевняють подільські медики. Проскурівські смаколики. За кілька днів краян частуватимуть традиційними стравами подільської кухні на першому фестивалі вуличної їжі від «Поділля-центр». Про спорт. Хмельницький новатор продовжить боротьбу за медалі Кубку України з волейболу. Уже цього тижня в обласному центрі відбудеться перший фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики». Протягом 2 днів, 14 та 15 жовтня, хмельничани та гості міста зможуть познайомитися з традиційною подільською кухнею, долучитися до благодійності та насолодитися виступами відомих музикантів краю. Подробиці уже за мить. На фестивалі вуличної їжі кращі ресторації Хмельницького частуватимуть краян традиційними стравами Поділля. Зокрема, можна буде скуштувати оригінальну рибну котлету «Смотрич», драглі або справжній подільський холодець, голубці по-хмельницьки, начинені двома видами м'яса та гречкою, медові шулики, а також багато інших страв, представлених у меню хмельницьких ресторацій. Учасники фестивалю переконують, що так вони прагнуть популяризувати подільську кухню. І не лише. Дуже добре, що буде цей фестиваль, тому що це… Перш за все, це обмін досвідом між рестораторами. Це привернути увагу хмельничан і гостей міста до смачної їжі, що в наших закладах громадського харчування є багато смачної, корисної їжі і здорової їжі. Ну і, звичайно, це і культурний розвиток. Це буде спільне спілкування, вперше таке, що ресторатори можуть відкрито вийти, поговорити, показати на те, що вони здатні, ну і поділитися, можливо, своїми якимись такими чудернацькими, чудовими якимись рецептами. Відвідати фестиваль «Проскурівські смаколики» буде цікаво усім, незалежно від віку. Для наймолодших тут проведуть кулінарні майстер-класи. А от дорослі зможуть познайомитися із іншими традиціями нашого краю. Буде можливість подивитися якісь автентичні українські костюми, виставка антикваріату. Тобто це буде проведена, я б сказала, така ниточка від минулого до сьогодення нашого Поділля. І найголовніше, напевне, для нас, для «Поділля-центр» – це те, що ми хочемо присвятити оцей фестиваль 25-річчю нашого телеканалу. Усі охочі також зможуть долучитися до благодійності, придбавши за символічну ціну борщ, який спільно варитимуть усі учасники фестивалю. Всі кошти, виручені з цієї продажу борща, підуть на будівництво нового соціального центру для особливої молоді, який буде працювати під егідою благодійного фонду «Карітаса». І, власне, кожен хмельничанин зможе долучитися до такої благодійної цілі. А ще гостей першого у Хмельницькому фестивалю вуличної їжі очікують виступи відомих подільських музикантів. Серед них бандуристка Марина Круть та скрипалька Майя Онищук. Кожен хмельничанин мусить прийти на це свято міста, скуштувати і відсвяткувати, відпочити разом з родиною, з Хмельничким, з хмельничанами, з нами всіма. Тож не пропустіть перший фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики», ініційований нашою телерадіокомпанією «Поділля-центр». 14 та 15 жовтня у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка на вас чекатиме смачна подільська кухня та багато розваг.
Онкологія стає молодшою, лікування недуги дорожчим, а в єдиному обласному профільному закладі нині навіть немає сучасного цифрового мамографа. Про це йшлося у Хмельницькому за круглим столом до Всеукраїнського дня боротьби з раком грудей. Спілкувалися медики, пацієнти та журналісти. Отож, коли онкологія таки не вирок, у сюжеті Тетяни Ворожцової. Саме слово «рак» – це як смертний вирок. Але за ці роки я навчилася жити з цим, допомагати своїм колежанкам. І вважаю, що перш за все треба забути про цей діагноз. Жінка може, як то кажуть, посперечатися з ним і вижити. Вчасна профілактика – це єдиний дієвий метод боротьби з хворобою. Проте загальновідома істина рідко стимулює до дії, зізнаються медики. Цю профілактику потрібно вже спускатися, як я був на конференції, до рівня вже генетичного. Знаходити на генетичному рівні якісь здвиги. Коли ми знаходимо вже пухлину, будемо казати, да, ми радуємося, що вона там до сантиметра чи ще менше, коли на мамографії знайдемо. А коли на генетичному рівні, отут, і ми будемо думати за медикаменти, які можуть все-таки змінити, і ця пухлина не буде розвивати, от це буде, ну, самий поки, може ще щось придумати, самий великий такий шаг в прогресі профілактику раку молочної залози. Онкологія нині стала молодшою, а лікування з року в рік дорожчає. Проте хвороба не вирок. В один голос запевняють і медики, і ті, хто роками бореться з недугою. Та й методи боротьби тепер набагато якісніші, навіть на обласному рівні. А от медобладнання для виявлення недуги, принаймні, в обласному профільному закладі могло би бути кращим. Цифровий мамограф, що в Хмельницькому онкодиспансері, уже років як 4 відслужив своє. Цього року з обласного бюджету виділили 4,5 мільйони для закупівлі сучасного цифрового мамографа. Отож, зцілення від онконедуги – це самосвідомість кожного. Своєчасна профілактика та якісне лікування дарують повноцінне життя ще десятки років, запевняють медики. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Медицина та освіта краю отримають додаткові кошти. В області вдалося перевиконати бюджет і гроші спрямують на вирішення нагальних проблем, запевняють обласні депутати. Зміни до головного фінансового документу Хмельниччини обговорили на засіданні постійних комісій обласної ради. Про які суми йдеться, докладніше головний фінансист краю. Найбільший пріоритет тут створений для охорони здоров'я. Зокрема, для придбання дороговартісного обладнання для діагностики. Ну, ми знаємо, що непрості захворювання лікує онкодиспансер, тому там передбачається придбання мамографа, колоноскопа. Ну, це більше 6 мільйонів гривень коштів. Ну, крім того, діагностична апаратура сьогодні в обласній нашій лікарні не витримує ніякої критики. Ми пропонуємо придбати рентгенапарат і замінити те, який з 85-го року працює сьогодні в обласній лікарні, і це абсолютно нові технології. Ну, що стосується освіти, там основна проблема була по профтехосвіті. Коли ми передали з державного бюджету на фінансування з обласного бюджету, у нас коштів для того, щоб 100% передбачити видатки, не було. Тому був дефіцит 25 мільйонів. Ми попрацювали з директорами профтехучилищ, з департаментом освіти. За цей час скорочено майже 20 мільйонів дефіцит. Проте 5 мільйонів виділяється для того, щоб розподілення одного учня для кожного профтехучилища. Ті профтехучилища, які не зуміли закрити дефіцит по заробітній платі, закривають дефіцит по заробітній платі, а ті, які закрили дефіцит по заробітній платі, направляються на нерозбереження з метою більш ефективного використання коштів. 230 учнів із 15 регіонів країни долучились до першого всеукраїнського зльоту Асоціації лідерів учнівського самоврядування «Сокіл». Це самоврядна громадська організація учнів та студентів України, ідеологія якої – формування майбутнього громадянина країни на засадах національної ідентичності, гідності та справедливості. Поліна – учениця 11 класу. На Хмельниччину приїхала із Запоріжжя. Її історія у «Соколі» почалася рік тому. Мені хочеться разом гуртом з іншими учнями, з іншими українцями, перш за все, і, ну, тобто такими, які мають національне бачення,
як повинна виглядати Україна в майбутньому. Мені хочеться гуртом щось змінювати. Андрій Куріпка із міста Чорноморськ Одеської області до «Соколу» долучився ще пізніше, лише у червні. Хлопця приваблюють традиції організації. Коли їжджу до родичів на Закарпаття на свята, а потім повертаюся сюди, тобто додому, і я відчуваю себе наче у іншій країні, тому що у нас не шанують так традиції, як повинні шанувати. І тому я хочу хоч колись іноді виїжджати, шанувати ті традиції, ці звичаї. Свій зліт «Сокіл» проводить на базі оздоровчого табору «Чайка» у селі Головчинці Летичівського району. Насичена та цікава програма чекає на учасників всеукраїнського зльоту впродовж 5 днів. Це і прийняття присяги новоприбулих «Соколів». А ми створюємо самоврядну учнівську організацію, яка буде сама самоврядувати віком від 14 до 24 років. Тобто наші «Соколи» Лариси, які в цьому році випустяться зі школи, стаючи студентами, вони під час проводів соколиних 1 червня дають клятву, що вони будуть опікуватися надалі і будуть брати участь у молодіжній, у цій нашій учнівській організації «Сокол», брати участь і опікуватися дружиною «Сокола». А також запалювання святкової ватри, розгортання куренів, цікаві екскурсії та дискусії. Ми маємо дискусію, диспут на тему, що таке «Сокіл». Філософія «Соколу», що таке лідерство, як лідерів обирати, як формувати дружини. Крім цього, у нас є зранку обов'язковий ритуал, який у нас на проспекті описаний, який ми строго дотримуємося, виконуємо обов'язкові пісні 5 і обов'язково слова виголошуємо. У програмі таборування «Соколу» – гала-концерт фестивалю, конкурсу «Соколині зорі» та конкурсу «Перлина Поділля». Дарина Денисенко, Віктор Кривий із Летичівського району для інформаційного випуску. До Дня захисника України студенти Хмельниччини влаштують козацькі забави. Свято відбудеться у Кам'янці-Подільському 12 жовтня. У Старій фортеці змагатимуться студенти навчальних закладів 1-4 рівня акредитації. Окрім забав, на усіх присутніх чекає справжнє козацьке частування – юшка, куліш та узвар. Також працюватимуть майданчики стрілецької зброї та проводитимуться майстер-класи з бойових мистецтв. Вхід вільний. А ще у Кам'янці-Подільському вируватиме комора. Фест сценічної майстерності вже вдруге збере у місті над Смотричем театралів з усіх куточків України. Цьогоріч він стартує 14 жовтня. За словами організаторів, відвідувачам підготували цікаві вистави від переможців минулого фестивалю та театрів, які завітають сюди вперше. Також у програмі комори різноманітні майстер-класи, творчі зустрічі, перформанс під відкритим небом і дитячі вистави. Перемогою для хмельницького новатора закінчився другий етап Кубку України з волейболу. За його підсумками, хмельничани посідають перше місце в своїй групі. Нагадаю, в першому турі змагань новатор також лідирував. Далі про ігри, що відбулися, і про ті, які ще чекають на фаворитів. Матчі другого етапу Кубку України з волейболу хмельницький новатор зіграв вдома. Суперниками хмельничан були три команди – Харківська юракадемія, Чернігівський педуніверситет ЧВСМ і Львівський Барком Кажани-2. З цих всіх трьох колективів була саме така сильніша і більш напружена гра – це юридична академія, котра вже не один рік виступає в командах Суперліги. Так, вони в цьому році трошки були ослаблені, ніж порівняно з іншим, але все одно там зберіглися ключові гравці команди і… Скажу, дуже була зрелищна гра, і з ними ми зіграли 3-1, перемогли. На першому етапі змагань хмельницькому новатору найбільше запам'ятався матч з командою «Колос Роднічок» із Новоселиці Чернівецької області. І состав наігрувався більш-менш, бо команда сильніша, і гравці з замінами перевіряли, наскільки вони можуть функціонально додати сили команді. Тобто, в принципі, так, я вам скажу, що перший етап пройшов, ну, позитивно, непогано, нелегке з усіма командами, тобто не було таких сильних перепон. Участь у Кубку України з волейболу беруть 16 команд вищої ліги і 8 суперліги. Змагання складаються з 5 ігрових етапів. Перший етап проходив в частності, ще було 4 підгрупи, по 4 команди, тобто 16 команд. Далі додаються команди суперліги з 3 по 6 місце.
Тобто вже більш сильніші команди додаються. Вже пройшов другий етап, там де було 12 команд. Третій етап вже буде 8 команд, тобто дві команди, котрі виходили з кожної групи, і плюс ще додається перше-друге місце з Суперліги. Четвертий етап буде як плей-оффовий, тобто по колу ще зіграють 4 команди. І вже далі п'ятий етап буде як за перше-друге місце грати Кубку України і третє-четверте. Про ігри третього етапу Кубку стане відомо після 15 жовтня, коли відбудеться жеребкування. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Такою була інформаційна картина вівторка, 11 жовтня. Дякуємо, що дивились Подільську панораму, і на все добре. Житловий комплекс «Софійський портал» розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.